Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Курсанти Національної академії Держприкордонслужби України урочисто підняли державний прапор країни на Хмельницькому майдані Незалежності. На церемонії були представники духовенства та влади, а також жителі обласного центру та районів Хмельниччини. На заході підняття державного прапору побувала і наша знімальна група. Перед урочистим підняттям державного прапору України представники духовенства різних конфесій провели спільну молебень за загиблими військовослужбовцями. Помолимося за тих, хто поклав своє життя за волю та незалежність нашої країни. Цього року почесне право підняти жовто-блакитний прапор надали курсантам Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Це учасник бою під Краснопіллям Донецької області молодший сержант Владислав Тимощук та учасник боїв за Луганський прикордонний загін старшина Олександр Токовенко. Сьогодні надзвичайна честь мені випала підняти державний прапор. На сході також державний прапор України – це був як символ нашої незалежності, як символ нашої держави. Також він був присутній постійно з нами в нашому підрозділі. Пам'ятаю випадок, коли була загострена обстановка, ми також урочисто під гімн України піднімали прапор на відділі прикордонної служби. Державний прапор України символізує нашу державу. Ми всі живемо Україну, любимо Україну. Держава для мене, наприклад, це не тільки щось таке поняття абстрактне. Держава – це та територія, на якій живу, це люди, з якими ми спілкуємося, це батьки, це діти наші. Це символ нашої країни, за державним прапором нас у світі знають, за нашими жовто-блакитним кольором. Ну, це гордість наша. Для нас означає це символ, це гордість, це для своїх майбутніх, для дітей. Ми прививаємо любов до батьківщини, любов до свого краю, любов до рідних, до сім'ї. Державний прапор України – це наш символ, це символ державності, як і булава – козацька символ, як і гімн – козацький символ. Це все наше досягнення, і тому ми святкуємо і поважаємо. Бо ми є держава. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих бійців у неоголошеній війні на сході країни та поклали квіти до стели героїв Небесної Сотні, що на Хмельницькому майдані Незалежності. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини. Поділля Центр. Фестиваль «Фарб Холі. Я і прапор України» відбувся сьогодні в обласному центрі. Організувала його головне територіальне управління юстиції в Хмельницькій області. Учасниками стали більше півсотні хмельничан. До Дня Незалежності, до Дня прапора України єднаємось під прапором, вчимо дітей всіх доєднуватися до такого патріотичного руху, знати свої символи, будувати свою країну, не бути байдужими першочергово. Один. Почали! Ми захотіли долучитися, тому що ми ніколи в такому не приймали участі, і це дуже цікаво, така яскрава подія в нашому місті і море вражень, дуже класно. Я з свого боку вирішила долучитися своєю донькою до цього свята, тому що сьогодні державне свято, я ніколи нікому не приймала участі, але мені здається, це чудова ідея висловити свою позицію щодо України і щодо любові до нашої землі. Долучитися, тому що сьогодні державне свято, День державного прапора. І емоції чудові, це так, ну, цікаво, ну, щось нове спробувати. Завжди хочеться зануритися в дитинство, згадати все це, згадати, як ми стали незалежними, вільними. Я це відчула тут, на площі, зараз. Дуже почуваюся неймовірно, радісно, чудово. Я вважаю, що це гарне свято. День українського прапору. Тому я разом з онуками вирішила все-таки вдягнутися в українські вишиванки і відвідати таке чудове свято, Майдан Незалежності, щоб все-таки мої діти, мої онуки з маличку виховувалися в дусі патріотизму, розуміли, що таке День Незалежності, розуміли, що таке український стяг, і щоб любили нашу рідну Україну.
Талони до окуліста, ортопеда-травматолога, хірурга, кардіолога у реєстратурі Хмельницької міської дитячої поліклініки закінчуються за 10-20 хвилин після початку робочого дня. Про це повідомила медичний реєстратор закладу Юлія Бойко. Це традиційна ситуація для кінця серпня, каже завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дегтярук. За його словами, її можна було б уникнути, якби більшість дітей приводили на огляд не в серпні, а пропорційно впродовж усього літа. Детальніше про ситуацію з талонами у Хмельницькій міській дитячій поліклініці напередодні навчального року в сюжеті Наталі Сідової. Це Хмельницька міська дитяча поліклініка. О 9:30 у реєстратурі. Черг немає. Півтори години до цього тут була інша ситуація, каже хмельничанка Вероніка. Сьогодні зранку приходжу, приблизно це десь 8 годин щемись. Черга, 50 десь чоловік приблизно на те, щоб взяти талончика. Дозвонитися неможливо, хоча на реєстратурі кажуть, що можна дозвонитися і записатися в чергу. Дозвонитися нереально, може один-два чоловіка там дозванюється. Хочемо вже попасти від понеділка, навіть і то, напевно, що від четверга, хочемо попасти до дитячого ендокринолога. Талончики в реєстратурі по телефону неможливо замовити і по онлайні в тому числі також. Саме складніше було записатися до кардіолога. Мені дитині потрібно перед школою пройти кардіограму, і ми там талони, виходить, були лише через тиждень віддавалися до спеціаліста. То ми записалися в частний кабінет, тому що треба якби швидко нам по стану здоров'я. Взяти талон на прийом до лікаря у Хмельницькій дитячій поліклініці можна у три способи. Перший – у реєстратурі, другий – зателефонувавши до гарячої лінії реєстратури, третій – записавшись до електронної черги через систему Medix. До одного лікаря, залежно від спеціалізації, видається 20-30 талонів на зміну. Вони розподіляються пропорційно. Третина видається у реєстратурі, третина – у телефонному режимі, третина – онлайн, каже завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дегтярук. Онлайн-запис. В середу відкривається прийом на понеділок, вівторок, середу наступного тижня. Автоматично система в четвер відкриває прийом на четвер, в п'ятницю вночі відкривається прийом на п'ятницю. Найбільше зараз потік хворих йде окуліст, травматолог, кардіолог. Травматологічна ланка підсилена лікарем стаціонару, який приймає після першої зміни. Офтальмологи працюють позмінно, дві зміни в нас, дві зміни в другій поліклініці. Кардіолог працює в першу зміну. Кардіолог у нас лишився один, було два кардіолога і таке от відкрите кадрове питання. Тому, виходячи з цієї ситуації, ми продовжили роботу кардіолога, тобто вона ще буде працювати до 4-ї години. У реєстратурі Хмельницької міської дитячої поліклініки працює 5 реєстраторів. 3 – у першу зміну, 2 – у другу, каже медичний реєстратор Хмельницької міської дитячої поліклініки Юлія Бойко. Починають видавати талони до спеціалістів та записувати на прийом у телефонному режимі з 8-ї ранку. Талони до спеціалістів – ортопед-травматолог, хірург, окуліст, кардіолог – закінчуються за хвилин 20. До окуліста в 15 хвилин закінчуються, до ортопеда в 10 можуть закінчитися. В нас працює два телефони Укртелекома і два мобільних телефони. Відповідає, з 8-ї години сідає поки місць один реєстратор на телефон. Закінчилася черга, сідаємо два. Ситуацію із видачею талонів та зменшенням черг у Хмельницькій міській дитячій поліклініці намагались цьогоріч виправити, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. В цьому році ми, звичайно, трошки намагалися розвести, але значно це не зменшило черг. Електронний запис, він потребує удосконалення. Нещодавно в нас були такі скарги про неможливість записатися до дитячого кардіореуматолога. Вияснили, що запис йшов тільки на тиждень наперед. Ці обмеження про тиждень будуть зняті, і можна буде записуватись навіть за місяць наперед. Наталія Сідова, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17:00.